Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні, 10 вересня, позачергова сесія Миколаївської обласної ради розглянула стан автодоріг області та визнала критичним стан шляхів державного і обласного значення. Про те, чому дороги Миколаївщини перебувають у критичному стані і як може обласна влада і, в принципі, що можна вирішити на обласному рівні для покращення стану доріг, їх ремонту і будівництва, говоримо з нашим гостем Андрій Максименко, заступник начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Вітаю. Доброго вечора. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, тож, якщо маєте запитання, побажання, телефон студії 76-92-33. Андрію, ну, по-перше, наскільки нагальними, актуальними є питання, які сьогодні були винесені на сесію? Ну, хотів би відповісти одразу на це питання, може трошки юмором, який не сподобається мешканцям Миколаївщини. Ну, критичними дороги Миколаївщини не стали за рік, за два, за три. Вони останніх 15 років перебувають в жахливому стані. І назвати їх критичними, відчуваючи, що скоро місцеві вибори, ну, мабуть, це трошки заполітизоване рішення обласної ради, оскільки я впевнений, що і увагу Кабміну, і увагу президента України, тим паче увагу виконуючого обов'язків «Укравтодору» Славоміра Новака звертати на Миколаївську область, ну, вже не варто, оскільки ми є на перших шпальтах і на перших рядках при любій нараді. Чого саме так робили? Ну, я думаю, це питання вже до депутатів, які будуть пояснювати і відповідати, чому саме в кінці 2019 року, після президентських виборів, вони вирішили дороги Миколаївщини признати критичними. Ви сказали, що це просто, ну, ви прокоментували саме, коли це зроблено. Але за фактом, вони такими є і, як ви сказали, 15 років. Вони є в жахливому стані через постійне методичне недофінансування. Це по-перше. По-друге, через те, що Миколаївщина все ж таки знаходиться в центрі між портами і також є портовим містом Миколаїв, є портовим містом. Тому казати про те, що вони є критичними, не вивчаючи при цьому аспекти, які привели до цього, ну, тому я не називаю це, знаєте, заполітизованим рішенням. Які можуть бути наслідки такого рішення? Як працює ця процедура? Чи може, ну, ви кажете, що немає потреби додатково якось привертати увагу керівництва, так і урядовців? І тим не менш, якщо вони прислухаються до такого рішення, що може бути далі? Ну, дивіться, давайте почнемо спочатку. Я прийшов працювати в службу автомобільних доріг у 2018 році. Я сам з міста Києва, я не народився в місті Миколаєві. Це одразу я кажу наперед, бо зараз дуже модно вживати слово «варяг», «понаєхалі» і таке інше. Я вам хочу сказати, коли я призначився на посаду, повірте мені, дуже багато місцевих є груп впливу, які намагаються так чи інакше протиснути, продавити якісь свої бізнесові рішення. Тому казати про те, що варяги – це погано, а місцеві – давайте місцевих, ну десь я розумію, коли це кажуть, для мене одразу є асоціація, що хтось хоче пролобіювати свої місцеві рішення чи місцевий бізнес. Що стосується доріг, то 2018 рік, як на мене, це було завершення будівництва 40 кілометрів траси на Снігарівщину, де дороги взагалі не було. Це була підготовка, і в 2019-му ми розпочали все ж таки ремонт на Н-14 в бетоні. Хоча проєктувалися ці дороги вже близько 7 років, і ніяк там ремонти не починалися. Н-11... Андрій, я перепрошую, ми про загальний стан обов'язково поговоримо. Я хотів би саме почути, які можуть бути рішення уряду, чи може бути, за процедурою. Що може після цього рішення, звернення обласної ради, що може стати? За процедурою «Укравтодор», він підпорядкований Міністерству інфраструктури, яким є центральний орган виконавчої влади. Тобто всі рішення приймає «Укравтодор» як розпорядник коштів та Міністерство інфраструктури. Рішення, яке сьогодні прийнято, це як, ну, підняти, ну, галас, мабуть, некоректно сказати, але знову ж таки звернути увагу на проблеми по дорогам Миколаївщини.
Тобто ви не очікуєте ніяких після цього змін, рішень уряду? Послухайте, ну не буде, немає палочки-виручалочки, яка в один день зробить ці дороги. І це пояснював і колишній міністр інфраструктури, це пояснив голова Миколаївської обласної адміністрації Савченко Олексій Юрійович. І це пояснював і Славомір Новак. Коли дуже гарно порівнюють там дороги з Польщею, з Європою, так вони не будувалися за бюджети держави Польща, вони будувалися за європейські кошти. Тому, перше, це кошти, по-друге, як на мене, це недосконале законодавство. А щодо рішень, ну, облрада у нас може приймати будь-які рішення, це їх право. Ну, ви сказали, що 15 років хронічне недофінансування. Тобто, якщо навіть зараз почати фінансувати повністю, то років через 15 ми впораємося. А чому це недофінансування, власне, відбувалося? Ну, відсутність коштів в бюджеті, державному бюджеті. Це стосується лише Миколаївської області? Це стосується всієї України. А якщо порівняти стан доріг наш із сусідами нашими, ну, давайте візьмемо, з північними сусідами? Давайте, наприклад, візьмемо Дніпропетровську область, де бюджет розвитку, якщо не помиляюся, близько 2 мільярдів гривень. Бюджет розвитку, тобто це ті кошти, які можна направляти на будівництво, ремонт і таке інше. Ну, в Миколаївській області, наскільки я знаю... Це власні кошти? Це власні кошти, які можна... Які, так, які, не з державного бюджету? Не з державного. Які можна направляти на ремонти чи будівництво, тобто розвивати область. А у нас? Миколаївська область, наскільки я знаю, до 100 мільйонів на рік. Хочу наголосити, що всі, хто кажуть, що там був там поганий губернатор, голова обласної адміністрації, почекайте, у 2018 році було виділено близько 137 мільйонів з обласного бюджету на дорогу на Снігурівщину. У 2019 році обласним бюджетом виділено 0 гривень, 0 копійок на ремонт і якісь проєктування. Сьогодні єдине, що я почув більш-менш конструктивні пропозиції під час сесії, це пропозиція щодо виділення зараз коштів з обласного бюджету на проєктування дороги Н-24, тобто через Вознесенськ, Первомайськ на місто Київ, на Ульянівку. І друге, це якщо є бажання у обласних рад, ну, місцевих районних рад, взяти в оренду райавтодори. Це два рішення, які можуть врятувати там райавтодор, якщо він потрібен району, і він готовий його спонсувати. Інші рішення, як на мене, ну, трошки є популістичним. По тій же Дніпропетровській області, якщо володієте інформацією, а скільки з державного бюджету вони отримують? Не можу відповісти на дане питання. Так. Напевно, ще щось отримують. Але я хочу закцентувати знову ж таки увагу. Є голова Укравтодору, у якого є дороги в жахливому стані по всій Україні. І він вибирає і виставляє собі пріоритети. Він не має палички, він сказав, завтра там робимо дорогу Н-24. Звичайно, він виставив свої пріоритети. Це на Європу, там, на міжнародні траси. Наскільки я знаю, в наступному році це пріоритет Н-11, Н-14. В цьому році, по дорученню президента, це дорога з Запоріжжя-Маріуполь. А хіба на цей рік не були визначені як пріоритетні? Вони були визначені, тому було надано 500 мільйонів на Н-14, закладені в бюджет окремою строкою. І наскільки вони освоєні? Вони освоєні на сьогоднішній день на 37%, якщо не помиляюся, але запевняю, що вони будуть освоєні 100% через те, що тільки зараз починаються бетонні роботи, які будуть найбільше коштів вибирати. Зараз, перш ніж продовжити, я пропоную послухати невеличкий коментар заступника голови облдержадміністрації Валентина Гайдаржі. Він говорив 4 лютого цього року про плани щодо фінансування. Там почуємо цифри і потім послухаємо коментар, наскільки вони, ці цифри, залишаються актуальними і що виконано. Будь ласка. В общій сумі це 976 мільйонів, предусмотрені на... В загальній сумі це 976 мільйонів. Передбачені вони 500 мільйонів на ремонт дороги Н-14. Планується виконати роботи по території населених пунктів Водяне-Лорине, Лосіяцьке і з'єднати ці два населених пункти приблизно 14 кілометрів. На сьогодні вже є проекти експертиз, проведені були торік договори на 378 мільйонів. Отже, наскільки ці цифри актуальні? Ну і ви вже почали говорити про те, скільки освоєно. Ці цифри актуальні. 500 мільйонів Н-14. Це дійсно буде з'єднано Васіяцьке, Водяна-Лорина.
Ми завершили процедуру проведення нових торгів на 1 108 000 000. Це на 37 кілометрів від населеного пункту Водіно-Лоріна і ближче до міста Миколаєва. На цю ділянку у нас залишається 120 мільйонів, які також будуть в цьому році повністю освоєні. Н11 у нас ми виплатили за минулорічні і цьогорічні роботи вже понад 60 мільйонів. У нас залишається 120 мільйонів. Я думаю, до роботи підрядник приступить вже на наступному тижні. Це що стосується Н11. Також у нас було 50 мільйонів на дорогу Т-1507. Це Парутіна. Вже там виконаний ремонт робіт на 50 мільйонів. Хотіли б, звичайно, у нас є ще там договори отримати додатково. І також у нас на експлуатацію 165 мільйонів, з яких, якщо не помиляюсь, 124 мільйони вже вибрано. Ну, експлуатація – це в тому числі і зимове утримання, тому тут всі кошти одразу не будуть використані, вони будуть використовуватися під час зими, зимового періоду. На Н14 – це саме той фрагмент, де будується бетонна дорога? Саме там, де будується бетонна дорога. І хотів би зазначити, що шановні депутати, коли голосують якісь проекти, ніхто, на жаль, не запитав, а яка вам допомога потрібна, як служби автомобільних доріг, крім фінансової. Звичайно, від фінансової ми ніколи не відмовляємось. Навіть треба було поїхати перед, я думаю, ефіром подивитися, як будується ця дорога, де під дорогою іде газопроводи. Тобто колись прокладувався газопровод приватною компанією, вона не погодила проєкт зі служби автомобільних доріг. І у нас зараз під дорогою газові труби, які там зараз суваються і таке інше. Дуже багато технічних питань, які важко вирішувати. Ви їх там так і залишили? Ні, звичайно, ні. Ми так не залишаємо. Якщо вже робити, це реконструкція. Якщо робити капітально, то робити капітально. Що стосується, хотів би зазначити, по антимонопольному комітету, коли нас блокували цей тендер на 1 108 000 000, два рази нас блокували, один раз ми відміняли. Ну, ніхто не виступав, ніхто не приймав ніяких рішень на сесії облради, на жаль. Хоча, я думаю, що тоді публічна підтримка не завадила. Я не можу говорити за обласну раду, тут немає їх представників, але, я хотів би ще... але можу процитувати одного з депутатів впродовж теми. 28 серпня на своїй сторінці у Фейсбук депутат обласної ради Михайло Талпа повідомив про те, що 60 мільйонів гривень з тих, які заплановані на ремонт траси М14, забирають у області. Чи дійсно так і в чому причини? Дійсно, по розпорядженню Кабінету міністрів вилучили 60 мільйонів. Ці кошти були виділені в рамках програми Go Highway, тобто це дорога, яка будується Одеса-Миколаїв-Херсон. Вилучені через те, що у нас не готов був тендер. Чого саме? Бо у лютому ми тільки отримали можливість, дізналися, що у нас будуть кошти. Там є бетонні плити, і нам необхідний був науковий супровід інституту, щоб визначитися, не робити тяп-ляп, а визначитися, як краще зробити. Я знову ж таки хочу наголосити, що ми дуже обережно зараз до цього відносимося після проєктування Н14 через Васіяцьке. Бо дуже багато зараз є проблем через неправильне, некваліфіковане проєктування. Тому ми звернулися до інституту, отримали від них... Цього шляху, яке робилось раніше, чи так, нинішнє? Дуже багато рішень технічних проєктувалися інститутами. Ну, я для себе нагадую, що навіть коли ви практично з нуля будуєте бетонну дорогу, це все одно вважається ремонтом, так? Це реконструкція. Реконструкція, так, тобто так. Це не будівництво нової. І тому ми дуже зважно підходили. Йдеться про проєкт, який робився на будівництво ще попередньої дороги, асфальтової. Так, почали цей проєкт на Н14 ще 7 років тому, тому зрозуміло, що деякі рішення, вони були застарілі. Тому ми дуже зважно підійшли до проєктування цієї ділянки біля заправок ВОК на виїзді з Миколаєва. І, по суті, ми не встигли провести тендер, тому цілком закономірно, що «Укравтодор» на сьогоднішній день, хочу підкреслити, на сьогоднішній день вилучив ці кошти, але зараз ми, я думаю, в процесі тендерному і найближчим часом отримав переможця і будемо вести переговори з «Укравтодором», щоб нам повернули ці кошти. Хотів би ще раз акцентувати увагу, що дуже багато областей в цьому році постраждали від того, що
їхні тендери були заблоковані. Не буду називати області, сусідні, до речі, з Миколаївською. Можете назвати. Близько мільярда гривень є на використання, тому зараз з цих областей буде перерозподілення знову ж таки на інші області. Ми сподіваємося, Миколаївську попаде в число тих, яка може отримати додаткове фінансування. Тобто у нас із тендерами в цьому році все гаразд? У нас, на відміну від минулого? У нас в цьому році не все гаразд, але ми трошки в цьому році вже навчилися на практиці минулого року, ми в цьому році шустріші. Тобто ми оголошуємо тендери під очікувану вартість, ми не чекаємо отримання коштів. Тобто є свої юридичні, як недобросовісні підрядники подають в антимонопольний комітет, користуючись юридичними прогалинами. Точно так же ми, як замовник, користуємося не юридичними прогалинами, але всіма можливими можливостями, яке надає нам законодавство. Для того, щоб цей недобросовісний кандидат в підрядники не зміг пройти тендер? Ні, для того, щоб скоротити час між тендерами, якщо вони будуть заблоковані. А якщо все ж таки недобросовісний підрядник, кандидат в підрядники, він же може з одного боку пройти тендер і потім оголосити протест, а може оголосити протест через те, що його не допустили. Варіанти є і так, і так. Я правильно? Вам хочу сказати, що у нас такий яскравий приклад був. Ми оголосили тендер на початку року на дорогу М14 в сторону Херсону. Всі знають катастрофічний стан, в якому знаходиться виїзд. Ми оголосили, перемогла компанія, знову ж таки, поки її називати не буду, і не надала нам достовірні дані, тобто не надала нам договірну ціну. Таким чином, намагаючись зірвати, заблокувати проведення даного тендеру. Але є в законодавстві дозволено, якщо не надається договірна ціна, ми можемо заключити з другим місцем. Тому ми це зробили, і ця компанія була трошки здивована, і не вийшло у них, як вони хотіли. Але, на жаль, знову ж таки, ми не маємо на сьогоднішній день фінансування на дану ділянку, хоча тендер і договір у нас є на 27 мільйонів. Сьогодні теж на сесії розглядалося це питання, і воно є актуальним, дійсно. Щодо можливої ліквідації райавтодорів в процесі реформування облавтодорів, так здається формулювання, райавтодори можуть бути ліквідовані. По-перше, якщо можете прокоментуєте, будь ласка, для чого це робиться і чи дійсно їх необхідно зберігати? Хотів би акцентувати увагу всіх мешканців, депутатів, бо я сьогодні дивився сесію і зрозумів, що багато депутатів не розуміють взагалі повноваження і функції як служби автомобільних доріг, так і облавтодору. Облавтодор – це державне підприємство, яке не підпорядковано службі автомобільних доріг. Грубо кажучи, це державний підрядник, тобто люди, які виконують роботу. На сьогоднішній день в облавтодорах, може, моя позиція не буде популярною, але на сьогоднішній день в облавтодорах немає достатньої кількості професійних людей, немає достатньої кількості, в першу чергу, техніки. Бо якщо дивитися і знають ситуацію в облавтодорі, техніка там 70-х років, якою можна поле спахувати, а іноді навіть воно і це не зробить. І тому казати сьогодні про якість ремонтних робіт облавтодором, я би сказав, що вона мінусова, навіть не нульова. Казати про те, що люди скорочують людей, нема куди людям піти. Послухайте, на сьогоднішній день розвиваються приватні компанії, і приватні компанії, я впевнений і знаю, запрошують людей з облавтодорів, райавтодорів працювати. Але ми надаємо можливість і говорили про те, що райавтодори завжди можуть взяти в оренду районні ради. Будь ласка, Андрію, запам'ятайте, на якому місці саме ми зупинилися. Я перепрошую, у нас є дзвінок, послухаємо глядача і потім продовжимо. Будь ласка. Добрий. Скажіть, будь ласка, в цьому році плануються якісь роботи на участку Снігурівка Березнеговата? Дуже вас дякую. Дякую. На сьогоднішній день на дорозі Снігурівка Березнеговата не планується робіт через нестачу фінансування. Але хочу зазначити інше, що Березнеговата, дорога Баштанка, Березнегувата Баштанка, у нас в управлінні інфраструктури запланована в поточному середньому ремонті. Звичайно, це не та дорога, яку ви питаєте, але ми
ну, у нас була нарада з управлінням інфраструктури, тому було вирішено, зараз проводиться тендер на поточний середній ремонт, тобто не ямковий, а поточний середній ремонт, а також частину в капітальному ремонті дороги березингувати Баштанка. Я думаю, що в цьому році вона вже почнеться ремонт, якщо тендерна процедура завершиться успіхом, ну, тобто вона не буде заблокована чи скасована. І в наступному році ця дорога буде закінчена. Щодо дороги березингувати Снігурівка, вона у нас в планах, але, на жаль, в наступному році, я думаю, що максимально, тому що оголосили, що пріоритети – це Н-11 і Н-14, то в пріоритетах це тільки забезпечення проїзду. Тобто ну, забрати ямковість і мінімально забезпечити, щоб люди могли безпечно їздити. Але це відверта, чесна відповідь. Так, дякую. Ну і щодо райавтодорів, будь ласка, продовжуйте. Якщо... Щодо райавтодорів, я кажу свою позицію, що я на сьогоднішній день не бачу, що облавтодор може, може якось конкурувати з приватними навіть компаніями, і що взагалі справи їх, вони відповідають вимогам і викликам сучасності. У них дуже багато заборгованостей, у них заблоковані рахунки. Я розумію, що деякі райавтодори в деяких районах, вони мають плюсовий баланс. Тобто у них є замовлення, вони шукають замовника, не тільки служба автомобільних доріг, не тільки управління інфраструктури. Вони шукають сільради, вони шукають якісь приватні закази, замовлення. Яскравий приклад – це Врадівський райавтодор. Це голова райадміністрації і депутат так, обласної ради. Це живий райавтодор. Палко захищає саме. Нема питань. Цю систему. Є голова, ну, голова ДАК автомобільної дороги, тобто головний серед всіх облавтодорів України. Будь ласка, депутати, делегація, їдьте, домовляйтеся, отримуйте як цілісний майновий комплекс в оренду. Платіть з районного бюджету кошти, утримуйте їх і давайте їм замовлення. Але я, як замовник державний, по державним дорогам, не бачу на сьогоднішній день, як облавтодор може допомогти. Звичайно, у нас, ми намагалися його підтримувати протягом року, ми близько 90 мільйонів направили на облавтодори. Але з кожним днем з'являються якісь кредитори з 2013 року. Ви спрямували близько 90 мільйонів за роботи. На що? За роботи. Тобто, вони, та, вони у нас виграли тендер на початку року. Тобто це не допомога, це плата? Так. Ну, це братська допомога за роботу, скажімо так. Хотів уточнити. А про які суми взагалі йдеться, коли ви говорите про фінансування райавтодорів, наприклад, області, державного фінансування, тобто про що йдеться? Ну, ми рахували, щоб утримувати облавтодор в такому стані, в якому він є, тобто з такою розгалуженою мережею райавтодорів, нам необхідно, щоб облавтодор отримував замовлень близько 150 мільйонів на рік. Але на сьогоднішній день, якщо ми маємо на експлуатацію 160 мільйонів загалом, а експлуатація – це і зимове утримання, це і відведення землі, і таке інше, тут багато видів робіт, то ми не можемо дати таке їм замовлення. По-друге, є дуже багато питань з приводу у мене особисто, з приводу зараз, з приводу якості виконання. Ну, послухайте, ну, десь паливо кудись воно зникає. Коли я їду, об'їжджаю область, я бачу техніку облавтодора, яка катається і не зрозуміло, що вона там робить. Тобто, за мене є підозри, що там за кошти готівкові надаються якісь послуги. А чому ж ці послуги не оформити і не отримати, а потім зарплату не виплатити? Тому є дуже, у мене особисто є дуже багато питань. Я бачу розвиток таким чином, що кому з районів потрібні райавтодори, за кого вступаються, беріть, будь ласка, в оренду цілісний майновий комплекс. В іншому скоротити, залишити 2-3 філіали і таким чином якось намагатися, щоб вони спочатку потихеньку конкурували. Все інше, бази, у них є борги перед податковою службою. Хай вони ці бази виставляють на аукціони, хай продають і свої борги перед податковою службою закривають. Точно так же по зарплатам. Цей ринок достатньо насичений, тобто якщо не буде райавтодорів, то знайдуться підрядники приватні на всі ці роботи, якщо буде фінансування? На сьогоднішній день, за останні 3 роки, в Україні ніколи не було такого фінансування дорожньої сфери. Мається на увазі, стільки коштів на ремонт доріг не виділялося. Такого великого? По Україні, звичайно. Не було дорожнього фонду, тобто не розділялися місцеві дороги і державні дороги. Звичайно, спочатку ремонти робилися на державних дорогах, потім на місцевих. Зараз це розділили, і там є фінансування, і там є фінансування. І, звичайно, якщо ринок потребує, то бізнесмени це дають. І тому я бачу, що дуже багато зараз приватних компаній створюється, закуповується техніка, завозиться ця техніка. Тому ринок не... Ну,
Якщо він потребує, йому дадуть. А облавтодор, на жаль, не може на сьогоднішній день конкурувати. У нас залишається 2 хвилини. Я попрошу вас сказати, що цього року ще планується зробити по дорогах в області. Ну, так, скажімо, те, що гарантовано буде зроблено. Н-14, те, що ми оголосили і заявили, 500 мільйонів, це Васильяцьке, Водіна-Лорина і десь близько 4-5 кілометрів, трошки ближче до Миколаєва, ну, від Водіна-Лорина. Це Н-11, яка ділянка, я вам зможу відповісти на наступному тижні, на 100 мільйонів, 110 мільйонів. І, в принципі, все. І експлуатаційне утримання – це підсипка, це ями. Ну, це ми будемо дивитися, де найкатастрофічніша ситуація. А решта траси Н-14, яку не реконструюєте, в якому вона стані? Вона вже в жахливому стані, але, знову ж таки, я думаю, що ми будемо просити підрядника, який виконує роботи по капітальному ремонту, щоб він хоча б своїми силами, хоча б безкоштовно, хоча б забезпечив якусь проїжджаємість мінімальну. Але, знову ж таки, у нас залишається буде проблема – це експлуатація бетонної дороги, це взагалі інше питання, це не цією технікою, яка є в облавтодорі, це 100%. А решту цієї траси теж будете робити в бетоні? У нас запроєктована ця траса повністю в бетоні. Це скільки кілометрів? По Миколаївщині? 84, якщо не помиляюсь. По Миколаївщині 84? По Миколаївщині. І зараз робиться 16? Зараз робиться 17, 13800, ну і плюс 5-6 кілометрів. Угу. Ну, все за технологією, тобто це гарантія на скільки років, нагадаєте? 10 років. 10 років гарантія, що дорога простоїть монолітом. Але до цього треба підходити комплексно. І не тільки на якості ремонтних робіт, а звертати увагу на зважування, треба вводити обов'язково автоматичне зважування, мають виділятися нормальні кошти на експлуатацію і таке інше. До цієї теми точно ще будемо повертатися щодо зважування. Дякую, Андрію. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.